ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Яна Андрусенко. Вітаю вас. Сьогодні в нашій програмі згадаємо матч проти Ісландії, дізнаємося найкращих та найгірших за цей поєдинок. Подивимося, як зіграли матчі у топ-5 чемпіонатах Європи. Не оминемо і традиційний новинний дайджест. Буде багато цікавої та корисної інформації. Тож ми починаємо. А програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Як і минулу програму, згадаємо матч кваліфікації збірної України на Євро-2024. У фіналі стикових матчів підопічний Сергія Реброва розібралися з командою Ісландії з рахунком 1-2. Далі тезисно згадаємо моменти та перейдемо до післяматчевих коментарів тренерів та гравців збірної. Розпочнемо з того, що непоганий момент створили ісландці вже на 14-й хвилині гри. Йон Торстейнсон опинився на вільному просторі на межі штрафного майданчику та завдав ефектного удару в правий кут воріт. Але Андрій Лунін у красивому стрибку парирував цю спробу. Наступний момент збірної Ісландії став гольовим. Альберт Гудмундсон пошив у дурні захисників і опорника збірної України та з меж штрафного пробив під праву стійку воріт. 0-1 на користь Ісландії. На 39-й хвилині гри Роман Яремчук зміг забити гол у ворота суперника, але його відмінили через офсайд у Віктора Циганкова, який стався у першій стадії атаки. Справедлива відміна голу і знову поступаємось. До перерви рахунок не змінився. Другий тайм розпочався ударно. Збірна України з футболу вже на 54-й хвилині змогла зрівняти рахунок. Розпочалося все з шикарного пасу від Георгія Судакова на Віктора Циганкова, який спокійно розібрався з захисниками на вільному просторі та пробив у кут воріт Вальдімарсона. 1-1. Наступний непоганий момент виник у того ж таки Судакова. Георгій зі штрафного класно пробивав, але стражу воріт Ісландії парирував і цю спробу. Впродовж наступних 3 хвилин команди обмінялися непоганими моментами. Спочатку Віталій Миколенко пробив повз ліву стійку, а потім той такий Йон Торстейнсон пробивав з лінії штрафного. Але знову Луні не дав відзначитись. Переможний гол на рахунку у Михайла Мудрика на 84-й хвилині гри. Георгій Судаков віддав пас під удар партнеру, і той з меж штрафного пробив у лівий нижній кут воріт. 2-1. Фінальний свисток Климана Тюрпена зафіксував мінімальну перемогу синьо-жовтих. Тепер послухаємо головного тренера збірної України Сергія Реброва. Перше, як тренер, так, я ніколи не був як тренер, і взагалі я вважаю, що моє повернення в Україну – це для мене більш важливо. А те, що зараз з першого року ми потрапили на Євро – це дійсно щось неймовірне, коли в нашій країні триває війна більш ніж 2 роки, і я вдячний хлопцям, що вони дійсно зробили дуже багато для наших людей. Давайте по грі. За що би хотіли подякувати футболістам сьогодні от на полі? Ну, ще раз хочу подякувати, як вони реагують на пропущений гол, тому що зараз всі кажуть, що в мене 4 гольові перемоги. Я не можу сказати, чому це. Ми не ставимо задачу перед грою, по-перше, пропустити, а потім відіграватися. Але дійсно ми реагували на цей гол, ми розуміли, як вигравати цей матч, і я вдячний хлопцям, що вони утримувались той стратегії, яку ми обрали на гру. Кого серед футболістів можете виділити взагалі за весь цей відбірковий цикл Євро? Я не люблю нікого виділяти, особисто сьогодні, тому що важко когось виділити, хто забив гол, але я вважаю, що дуже міцно і дуже гарно зіграли в обороні, тому я не бачу ніякого сенсу когось виділяти. Сергій Станіславович, я розумію, що зараз емоції, перемога, але все-таки ми знаємо, яка в нас група буде на Євро. Ми розуміємо, до якої кампанії ми потрапляємо. Що можете сказати, що можете спрогнозувати, чи є задача мінімум, яку ставити перед командою? Я думаю, дуже, дуже важливо готуватися. Ми вже грали з Італією, і з Англією, і грали непогано, тому треба вже зараз готуватися, розуміти, переглядувати своїх гравців, суперника і готуватися до ігор Євро. А от так прокоментував гру своїх підопічних головний тренер збірної Ісландії Оге Гарайде.
Був хороший перший тайм. Ми вигравали 1-0. У нас були шанси на початку другого тайму забити другий м'яч. Але вони в другому таймі дуже рано забили в наші ворота. Ми намагалися втримати цей результат, опустилися нижче. Стали ближче грати до своїх воріт і пропустили другий гол. Але загалом це був досить непоганий, рівний матч. Вийшов Зінченко, він дуже сильно вплинув на гру. Якби ми програли комусь іншому, було б образливіше. А так програли Україні, і це нормально. Перед тим, як перейти до коментарів наших хлопців, спочатку трохи оцінок. Розпочинаємо з суперників. Найкращими в збірній Ісландії стали Йон Дагур Торстейнсон. Найкращий у Ісландії в 7,5. Автор голу в наші ворота Альберт Гудмундсон оцінився у 7,2. Замикає топ-3 Гакон Арнар Гаральдсон 7,1. Рухаємось до наших хлопців. Найкращий за оцінками SofaScore – Георгій Судаков. У нього за матч 8,2. Одразу у двох гравців оцінка 7,6 – це Михайло Мудрик та Віктор Циганков. Замикає трійку найкращих Володимир Брашко. У нього 7,2. Далі послухаємо коментарі гравців. Розпочнемо, на мою думку, з найкращого гравця матчу – Георгія Судакова. Всі емоції вже залишив на полі і після гри зараз вже тільки втома і неймовірна гордість за нашу країну, за нашу команду. Ця перемога якраз для нашої країни і зараз такі емоції переповнюють і навіть важко передати словами. Ти сьогодні відзначився 2 гольовими передачами, ти один з героїв ключових в сьогоднішньому поєдинку. Ти це усвідомлюєш? Ну, якщо б не було таких виконавців, як Михайло Мудрик і Віктор Циганков, напевно, в мене не було таких шансів віддати гольові передачі, тому можна віддати належне їм. Але, звичайно, це дуже приємно. 2 гольові, але я не думаю про свої результативні дії. В першу чергу я віддаю всього себе команді, і я неймовірно щасливий, що ми перемогли. Гра з Ісландією, такий матч, про який чимало було розмов. Мені здалося, що збірна України більш переконливіше сьогодні виглядала і впевненіше, ніж в матчі проти Боснії і Герцеговини. Що думаєш? Можливо, в першу чергу можна сказати, що ми грали як вдома при своїх трибунах. Це дуже сильно заряджає і 30 тисяч фанатів, звичайно, тебе жене вперед. І це неймовірна впевненість, коли тебе підтримують так. На виїзді було трохи важко грати, але я можу тільки подякувати такій атмосфері, і сьогодні ми реально показали, напевно, навіть не в першому таймі, а в другому таймі, на що ми здатні і хто така збірна України. Попереду чемпіонат Європи, ти вже мав досвід, але, на жаль, не отримав ігрового часу. Зараз в якому ти перечутті і що очікуєш від цього турніру? Для мене це, напевно, буде особливе Євро. Я неймовірно чекаю на нього, і я думаю, у нас є всі шанси вийти з групи. Ми вже знаємо наших суперників і будемо готуватися. Зараз, звичайно, переключаємось вже на ігри в чемпіонаті за клуб, і потім вже після клубу всі думки тільки про Євро будуть. Також групу прокоментував і Олександр Зінченко. Дуже пишаюся цим моментом. Також я дуже пишаюся бути українцем, тому що сьогодні в такий надважкий час для нашої країни, кожного разу, коли ти одягаєш футболку з українським баджем, ти відчуваєш особливі емоції. Я дуже пишаюся цим моментом. Кожного разу, коли я одягаю цю футболку, я відчуваю неймовірні емоції. І я хочу подякувати всіх вболівальників, які нас підтримували протягом всього цього часу. Десь, може, ми не так грали, як хтось хотів, але сьогодні результат був на першому місці. І завдяки вашій підтримці ми його здобули. Я вже сам не можу повірити, що це буде моє 3-е Євро. Відчуваю себе трошки старим, але як я вже казав раніше, ми на Євро, тому це дуже буде великий досвід для всієї команди, тому що зараз також у нас перебудовується збірна, багато молодих футболістів, які вже мають свій досвід, але для них це буде дуже великий турнір. І ще хочу сказати про одне, що ті гравці, які зараз, на жаль, не в збірній, їх дуже не вистачало сьогодні, але та підтримка, яку ми відчували від них кожного дня, від всіх людей, я просто хочу подякувати за це.
Давай до більш футбольних справ. По групу говоримо. Збірна Ісландії сьогодні. Було багато розмов, багато якихось передбачень. Скажи, яке враження залишила ця команда після себе? І давай коротко по грі пройдемось. Ну, збірна Ісландії, в принципі, ми і очікували від неї такої гри, що вони будуть сидіти трохи в обороні, але використовувати свої контратаки, також свої стандарти. Тому ми спілкувалися перед грою один з одним про те, що треба якомога менше привозити біля своїх стандартів. Тому я думаю, що ми більш-менш з цим впорались. Так, на жаль, пропустили першим індивідуальну майстерність одного з гравців, на якого треба було звернути увагу. Тому що він забив 3 м'ячі проти збірної Ізраїля. Але це футбол. Дуже добре зреагували в другому таймі. Завдяки підтримки сьогоднішньої трибуни ми здобули найважливіший результат. В такі ігри завжди важко входити, тому що напруга неймовірна на полі. Але, чесно скажу, мені набагато стало легше, коли всі трибуни скандували моє ім'я, коли я стояв на бровці. Це мені просто дало ще більшого буста, можна так сказати, увійти в гру, і хотілося просто здобути результат, зробити щось корисне для команди і віддавати все у себе. Ну, я просто не міг залишити наших глядачів без традиційного кола та викриків «Україна». Додамо нашій програмі трохи політичного підтексту. Так, президенти обидвох країн відреагували на матч «Україна-Ісландія». Ось так написав президент України Володимир Зеленський. Дякую, хлопці. Дякую, збірна. За надважливі емоції для всієї країни. За надважливу перемогу і вихід на Євро. Україна є і буде. Дякуємо за перемогу. Слава Україні! А от так відреагував президент Ісландії Гудні Йоханнесон. Вітаємо, Україно! Це був гарний матч і заслужена перемога. Щасти вам на Євро-2024! Окей, тепер повертаємось на футбольне поле та згадаємо нашу групу. Календар і шанси нашої команди на перемогу. Розпочнемо з головного, а саме групи. Наші хлопці потрапили до групи І, де компанію їм складуть збірні Бельгії, Румунії та Словаччини. Свій шлях на Євро наша команда розпочинає матчем проти збірної Румунії 17 червня. Гра пройде на арені Мюнхен. Другий тур проти Словаччини 21 червня. Цей поєдинок підопічні Сергія Риброва проведуть на Дюссельдорф-арена. Заключний поєдинок проти фаворитів бельгійців пройде 26 червня на стадіоні «Арена Штутгарт». Далі коротенько про шанси команд. Днями видання «Голком» опублікувало список фаворитів на Євро-2024. Аби потримати інтригу, хто є фаворитом, розпочнемо з трійки найменш вірогідних переможців. На 24-й сходинці розташувалась збірна Грузії, яка, до речі, теж прийшла на чемпіонат завдяки перемозі у плей-офф. 23-й з кінця – Албанія. Символічний антирейтинг замикає збірна Польщі. У них 22-га сходинка. Натомість збірна України має непогані шанси за версією видання. Підопічні Сергія Риброва посідають 14-ту сходинку. Перейдемо до трійки головних фаворитів. Топ-3 відкриває збірна Бельгії. Другими йде Португалія з нестаріючим Кріштіану Роналду. Перше місце у збірної Франції. Так, завершуємо зі збірною і переходимо до клубного футболу. Адже минулих вихідних повернулись топ-чемпіонати Європи. Розпочинаємо з Англії. Йдемо за хронологією, а отже розпочинаємо з матчу Борнмут-Евертон, де грають Ілля Забарний та Віталій Миколенко. Зустріч двох українців не сталася, адже Віталій пропускав матч Евертона через хворобу. Натомість Забарний, як завжди, вийшов у старті і провів непогану гру. Оцінка за матч 6,6, а його Борнмут здобув мінімальну перемогу з рахунком 2-1. Наступний матч, який ми з вами розглянемо – Челсі-Бернлі. Команда Михайла Мудрика не змогла здолати одного з аутсайдерів ліги. Гра завершилась нічиєю з рахунком 2-2. Варто відзначити, що Михайло з'явився у старті та відіграв на полі всі 90 хвилин. З цікавого – те, що Мудрик заробив пенальті, яке реалізував Кол Палмер. Оцінка українця за гру – одна з найвищих – 8,3. Далі в нас Бренфорд-Манчестер-Юнайтед. Команда Єгора Ярмолюка зіграла в нічю з рахунком 1-1. Українець відіграв 71 хвилину гри, результативними діями не відзначився. Оцінка за матч 6,8.
Завершить наш огляд матчів АПЛ – матч двох претендентів на чемпіонство – Арсенал-Манчестер-Сіті. Гра завершилась за рахунком 0-0, а Олександр Зінченко не зіграв на полі жодної хвилини. Але перед тим, як рухатися далі, глянемо до турнірної таблиці. Тут є певні зміни. З огляду на нічию Арсенала та Манчестер-Сіті, на першу сходинку піднявся Ліверпуль. У мерсесайців 67 очок. Другим йде Арсенал, у нього 65 балів. Третій – Манчестер-Сіті. Замикає топ-4 – бірмінгемська Астон-Вілла. У них 59 очок. Переходимо до іспанської Ла Ліги. Розпочнемо з матчу Валенсія-Мальорка. Роман Яремчук з'явився в старті, але травмувався та був замінений на 17-й хвилині гри. Оцінка за проведений час на полі – 6,5. Далі в нас гольова перестрілка, а саме Жерона Бетіс, команда Віктора Циганкова та Артема Довбика перемогла за рахунком 3-2. З цікавого, нарешті Артем перервав свою безгольову серію в чемпіонаті Іспанії. Українець оформив дубль. Оцінки за матч: Віктор Циганков 7,1, Артем Довбик 8,4. І наостанок зазначу, що Артем наразі займає перше місце у заліку бомбардирів. Трохи позаду – Джуд Белінгем та Анте Будімір. Завершимо Ла Лігу матчем Реал Атлетік. Команда Карло Анчелотті перемогла з рахунком 2-0. Андрій Лунін традиційно з'явився у старті та відіграв матч на 0. Оцінка 7,5. Далі коротко про італійську серію А. Команда Руслана Маліновського Дженуа грала проти Фрозіноне. Матч завершився нічия з рахунком 1-1. Українець вийшов на заміну, але через 17 хвилин отримав травму та був замінений. За час, проведений на полі, оцінка Маліновського 6,9. Рухаємось далі до нашого новинного дайджесту. Розпочинаємо з тенісу. Українська тенісистка Катерина Завадська пробилася до основної сітки ґрунтового турніру WTA-250 у Боготі, Колумбія. У фіналі кваліфікації українка у трьох сетах переграла представницю США Ельвіну Калієву за 2 години та 10 хвилин за рахунком 0-6, 6-3 та 6-3. Приємні новини надійшли з чемпіонату світу серед юніорів з фристайлу, що цими днями проходить у італійському Лівіньо. У дисципліні «Біггер» 16-річна українська фристайлістка Марія Анічен здобула бронзову нагороду. За свій коронний стрибок в місті Севен у фіналі змагань спортсменка з Прикарпаття отримала оцінку 78,6 бала і вперше в історії українського фріскі здобула медаль юніорського чемпіонату світу. Відзначимо, що в січні Марія представляла Україну на юнацьких олімпійських іграх Канвондо 2024. Продовжить наш дайджест досить несподівана для нашої програми новина. Кіберспортивна команда «Наві» стали переможцями PGL Major Copenhagen 2024. У фіналі вони переграли Face Clan за рахунком 1-2, 7-13, 13-2, 3-13. В соцмережі X команда написала: «Трофей повертається додому, в Україну». До речі, українська організація тепер лідер в історії Counter-Strike за розміром призових. Сумарно командою зароблено більше 10 мільйонів доларів. Також за час трансляції мейджору на потреби Азову зібрали більше 5 мільйонів гривень. Your champions of the PGL Copenhagen Major, it's Navi! Завершимо ми традиційно новинами баскетболу. В своєму останньому матчі БК «Дніпро» переміг політехніку Галичину з рахунком 101-49 та став другим півфіналістом Суперліги «Фавбет». До вашої уваги хайлайти тієї гри.
Послухаємо також і післяматчеві коментарі гравців та тренерів команд. Важка гра, майже не було ким грати, вийшли з настроєм, але нам точно нема ще чим воїнам ЗСУ на нулі, так що донаті на ЗСУ підтримати наших хлопців. Слава Україні, героям слава! Особисто для вас грати в цій залі був якийсь додатковий стимул чи просто? Так, звісно, це завжди стимул грати проти своєї команди, яка тобі воспитала, поставила на ноги як гравця. Ну, та є, був доповнений стимул. Що можна сказати про ігру? Ігра, результат показує об'єктивні сили. Дніпро дійсно хороша команда, навіть враховуючи те, що також захворіли 3-4 гравця. Но, на жаль, ми сьогодні не змогли. Ніхто не розраховував, що ми переможемо, скажімо так, було б дуже важко. Але я думав, що все-таки буде ігра більше якась така, ну, краще. Я надіюся, що ми сьогодні краще зіграємо. На жаль, багато травмованих і дуже обмежена ротація в мене. І тому, я думаю, результат закономірний. Ну, нічого, відпочинемо завтра. Я думаю, там хлопці підлікуються і вийдемо, і постараємося показати кращий баскетбол, бо такий баскетбол дійсно не дуже хороший. Враження не зовсім, так скажемо, хороше, тому що сьогодні гра була дуже складна, але завдяки командній праці ми змогли так витримати цей темп та отримати свою першу перемогу на чоло, так скажемо. По своїй грі скажу, що є над чим працювати та є до чого додавати. Це ваша перша гра в кар'єрі в плей-офф, так, можна сказати, на дорослому рівні. І спочатку ці нереалізовані кидки з-під кошика, це був просто трагічний збіг обставин, скажімо так, чи дійсно вдавалося взнаки певне нервування? Ну, нервування було, так, але це не повинно мені заважати, я не можу дати якусь відповідь на це запитання. Це моя помилка та моя, так скажемо, головна причина, головний фактор, над чим мені треба працювати. То, що у нас захворіли під командою, ми тренувалися 3 дні в 6, це вибило нас дійсно, і ми не напрацювали те, що ми хотіли напрацювати, але я вдячний хлопцям, котрі перехворіли і вийшли сьогодні і грали. Ще 2 дні назад у них була температура, але ж вони вийшли сьогодні і грали. Дякую їм за це і бажаю скорішого виздоровлення тим, хто зараз ще хворіє. Нам вас не вистачає, а ті, хто сьогодні були, і ті, хто, да, нам дійсно було важко. Ротація, в котрій ми не звикли грати, ми граємо ширшу ротацію, було важко, але ж молодці хлопці сьогодні і побігли, і зіграли в захисті. Дещо не вистачило деяким концентрації та налаштування. Я маю на увазі Даніла Сипала, десь він повинен бути забити сьогодні 20 очок. Дуже поганий процент з-під кошика. Це є нерви та концентрацію йому сьогодні не вистачило. А так, я задоволений, всім дякую. Дякую вболівальникам, через тривоги 3 рази зупиняли гру. Дякую вболівальникам, котрі дочекалися в залі і котрі дивляться нас по телевізору і вболівають за нас. Дякую вам і дякую ЗСУ за те, що ми в такий час граємо і виконуємо свою улюблену працю. На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу, а програма виходить за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Олександр Петровського Солідарність».